Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 22 листопада. Сьогодні у випуску. Врятувати ліси Сумщини. Обласна колегія дала свою відповідь на ініціативу передати ліси у концесію. Стандарт Євро-3. Нові умови транспортного конкурсу прийняли на виконкомі міськради. Мистецтво чи піар без меж? У центрі Сум з'явився мурал, схожий на відомий логотип. Що більше мотивує державних службовців? Перехід на високі стандарти роботи чи висока зарплата? І кому вигідно знищити ефективно працюючу систему Державного лісового господарства України? Питання реформування державної служби і стратегію сталого розвитку та реформування лісової галузі України сьогодні обговорили на обласній колегії. На початку засідання колегії – вручення урядової відзнаки керівнику обласного управління юстиції. Почесною грамотою Кабінету міністрів України нагороджено Свистун Ірину Петрівну, начальника головного управління юстиції Сумської області. Далі про кадрові зміни. За результатами конкурсного відбору призначена Хамуленка Олександра Сергіївна на посаду завідувача сектору з питань запобігання та виявлення корупції апарату Сумської обласної державної адміністрації з 25 жовтня. Конкурсний відбір визначальний перед призначенням на посади в системі державної служби, розповідає очільник Національної агенції з питань державної служби. Реформа триває вже 3 роки, аби змінити радянську систему управління державою на сучасну. І з 1 травня діє новий закон про державну службу. Без змін, без модернізації цієї системи нам важко розраховувати на результативність реформ, які сьогодні започатковані президентом, урядом і, власне кажучи, які повинні виконуватися професійним державним апаратом, компетентними державними службовцями. Понад 40 документів уже є, а ще 26 законодавчих актів треба привести у відповідність з вимогами закону про державну службу, у тому числі й закон про місцеві державні адміністрації. В разі отримання високої оцінки з'являються підстави для 13-ї зарплати або премії за результатами року, а в разі 2 підряд негативних оцінок це виникає підстави для звільнення. На Сумщині посилено працюють над підвищенням професійної досконалості держслужбовців. Та головне питання – протидія корупції в державному секторі. І результат є. У загальнодержавному рейтингу Сумщину визнали областю найсприятливішою для ведення бізнесу. У нас ідуть переговори. Сумська область має стати першою областю в Україні спільно з USAID. Це буде грантовий проєкт, де буде окреме навчання, програмне забезпечення саме для Сумської області з питань запобігання корупції. Гостро проблемним бути чи не бути є й наступне питання в порядку денному. Як розвиватиметься в державі і на Сумщині, зокрема, лісова галузь? Керівник обласного управління говорить, галузь дає понад 2000 робочих місць із середньою зарплатою 11 тисяч гривень. З 1 кубометра заготовленої деревини ми платимо в бюджет майже 50% її ціни. Це самий високий показник по Україні. По рейтингових показниках, які були зроблені за 9 місяців по Україні, ми знаходимося, якщо не перші, то в 31-х, в питаннях ефективності використання лісових ресурсів, в питаннях отримання прибутку, в питаннях сплати податків до бюджету, в питаннях інвестицій у майбутні роки. Однак останнім часом, говорять лісівники, суспільство все наполегливіше нав'язують думку про передачу усіх державних лісів у концесію. Великі пожежі, самовольні рубки і повністю розвал інфраструктури. Концесія була примінена у Болгарії і Румунії. За цей час також в Грузії. За цей час ліси були вирубані і держава повернулася назад, забрала ліси знову під підпорядкування держави. І втрачає сьогодні великі кошти, аби для відновлення того стану, в якому були. Категорично проти передачі Державного лісового фонду в концесію і члени колегії. На прикордонних територіях колективи держлісгоспів як форпости проти можливої агресії. Хочемо організувати рейдові бригади разом із правоохоронцями, до чого залучити учасників АТО, наших людей, організувати мобільні бригади, які будуть забезпечувати повністю охорону лісу від браконьєрів, а також від самовольних рубок.
Концесія на ліси, говорять посадовці, повторить для Сумщини катастрофічну ситуацію із знищенням НГВУ «Охтирка-Нафтогаз», коли було втрачено значні податки для розвитку регіону. І ще вона суперечить ідеї децентралізації. Це катастрофа. Президент ставив задачу більше на місця віддати повноваження. Було б доцільно звернутися і до депутатів Верховної Ради, і до Кабміну, розглянути питання, передати Держгослізгоспи комунальну власність областей. Про виокремлення і збереження лісів при розробці генпланів території говорить і обласний архітектор. При розробці генерального плану не були враховані державні лісові масиви, які війшли в склад міста Суми. І це призвело до того, що територія лісів почала надаватися на під індивідуальну житлову забудову. І зараз почали бити в колокола, але, на жаль, вже поїзд пішов. Я не погоджуюсь з тим, що поїзд пішов. Ми маємо по всіх фактах, де були лісові насадження. І була роздана земля на території міста Суми, провести перевірку і з'ясувати законність надання цих земельних ділянок. Тому що це просто зухвало, коли міські чиновники, розуміючи, що це не їх компетенція, але різними хитрощами, маніпулюваннями пороздавали землі Державного лісового фонду. Керівник області певен, ліси мають залишатись у власності держави. Збереження лісового фонду, збереження наших природних заповідників є нашою основним завданням і обов'язком перед наступними поколіннями. Тому розповідати, що десь комусь не дають полювати, рибалити і так далі, це не є примха голови адміністрації або голови обласної ради, або голів районних рад або адміністрацій. Це є вимога закону. Хто за? Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, АТВ. Екскурсії до бомбосховищ, нові умови проведення транспортного конкурсу та скасування таємних виконкомів. На розгляд всіх запланованих питань виконавчого комітету Сумської міськради витратили більше 5 годин. Про головні з них – далі. До порядку денного чергового засідання виконавчого комітету винесли до сотні питань. Більшість розглядали на попередньому засіданні, тому голосують швидко і без обговорень. Після заслуховування звіту про виконання міського бюджету за 9 місяців та внесення до нього зміни пропозицій, затримуються на регламенті роботи виконавчих органів Ради. Деякі члени виконкому виступили проти прийняття рішень не на засіданнях, а в робочому порядку. Мовляв, попередні виконкоми в такий спосіб приймали чимало резонансних рішень. Затвердження результатів транспортного конкурсу, підвищення тарифів, звільнення забудовників від внесення пайових внесків. Скажіть, будь ласка, яка була нагальна потреба в тому, щоб в робочому порядку вирішувати питання про надання пільг забудовникам? От яка така була потреба? Чи можливо, наприклад, нещодавно був телефонний дзвінок? Будь ласка, давайте в робочому порядку затвердіть маршрут такий. Тож у Сумах більше не будуть проводити таємні виконкоми. Після дискусії за проект рішення голосують одноголосно, щоправда, із пропозицією до структурних підрозділів мерії. Отримати пропозиції, які питання можуть бути такими, що потребують нагального розгляду. Бо ми не фахівці в усіх питаннях, і ми зараз не можемо врахувати абсолютно всі позиції, які потребують вирішення робочого порядку. Виконком не зможе приймати рішення в так званому робочому порядку, тобто шляхом збору підписів без участі громадськості та засобів масової інформації. Винятком стануть випадки, пов'язані з дітьми, учасниками АТО, субвенціями, похованнями та нагородженнями. Не менш дискусійним виявилося транспортне питання, а саме нові умови проведення конкурсу з перевезення. У проєкті рішення передбачалося, що громадський транспорт має відповідати стандартам Євро-2, які діяли в Євросоюзі в 95-99 роках. Це автомобілі, яким більше 12 років. Але члени виконкому готові проголосувати лише за нові стандарти – Євро-4 або 5. Якщо ми застосуємо норму Євро-5, ми просто не будемо мати необхідну кількість автобусів для проведення конкурсу. Євро-4 достатньо у нас транспортний засіб? Євро-4 – ні. Євро-4 – ну, десь відсотків 5-6. Справа в тому, ми так уже на всю Україну прославилися цими грибами під маршруточниками. Давайте щось змінюємо. У Сумах, говорять посадовці, лише 8 комунальних автобусів, що відповідають стандарту Євро-5. У приватних перевізників взагалі немає сучасного транспорту. В результаті зійшлися на стандарті Євро-3. Я розумію, що є там якісь фінансові умови наших перевізників, які не дозволяють закупити автобус Євро-5.
є норма Євро-3, яка діє з 1 січня 2013 року. Це більш-менш вже свіжі транспортні засоби, правильно, які можуть перевозити пасажирів. Давайте проголосуємо за цю пропозицію. Ми приймаємо рішення, в принципі, то на 4,5 роки вперед. Євро-3, я думаю, треба однозначно піднімати планку, щоб всі розуміли, що через 4,5 роки ви з цими маршрутками вже нікуди, шановні, не підете. Якщо ви хочете, шановні перевізники, щось змінити, то вам треба через півроку, максимум через рік, починати оте оновлення, яке ми вам заклали в договір, треба починати змінювати транспорт. Угоду з перевізниками укладатимуть на 3 роки. Ті, хто за цей час виконає інвестпрограму, тобто придбає новий транспорт для перевезення, матимуть шанс без нового конкурсу подовжити договір. Окрім того, члени виконкому вирішили, що 20% рухомого складу транспорту на кожному маршруті має складати автомобілі з низькою підлогою. При цьому зазначили, що на тих маршрутах, де кількість транспорту незначна, має бути як мінімум один автомобіль з такими характеристиками. Стихійні лиха цього року внесли свої корективи в бюджет. Тепер суми мають фонд матеріального резерву. За створення, дякую, тому що ви знаєте, що у нас ніколи не було матеріального резерву. І все ми працювали з коліс. Міський голова Сум доручив підготувати звіт по спорудах укриття та організувати до них екскурсію. В місті Сумах знаходиться така-та кількість захисних споруд. З них 100% готові, раз, два, три. В комунальній власності, раз, два, три. І з прикладами зразу, так? Мер хоче дізнатися, які зі споруд знаходяться в державній та комунальній власності, які у приватній, в якому стані вони перебувають і чи до всіх сховищ є доступ. За попередньою інформацією відділу з питань цивільного захисту в Сумах є 112 захисних споруд, які обмежено готові до використання. Всі вони збудовані у 60-70-х роках минулого століття. Ольга Галицька, Сергій Митенко, АТВ. Утворення ОТГ, ремонт та утримання доріг, проблема реверсної дотації. Із цими питаннями найчастіше звертаються місцеві ради до народного депутата України Олександра Сугоняки. Обранець продовжує особисто вивчати ситуацію. І цього разу відвідав Юнаківку та Миколаївську об'єднану громаду. Село Юнаківка розташоване на кордоні із Росією і має населення 1500 мешканців. Серед найбільших проблем людей – утримання доріг місцевого значення, наявність пестицидів, які нікуди вивозити, та безуспішні спроби утворити об'єднану громаду. Було проведене обговорення в іншій конфігурації. Сьогодні прийняті рішення 4 сільських рад – це Киянецька, Басівська, Юнаківська і Могрицька сільські ради. Також ми подали на висновок, проте знову ж нам у наданні висновок обласна державна адміністрація відмовила, незрозуміло з яких причин. За допомогою звернулися до народного депутата Олександра Сугоняки. Прагнення місцевих мешканців утворити об'єднану громаду у тій конфігурації, яку вважають найбільш вдалою, обіцяє підтримати. Переконаний, впроваджуючи реформи, влада має враховувати думку людей. Влада завжди буде успішною тільки в тому випадку, якщо вона буде прислуховуватися до думок громадянського суспільства, якщо вона буде прислуховуватися при створенні територіальних громад до самих мешканців цих сіл, тому що навіть в законі, закон звучить як добровільно об'єднання територіальних громад. Тому для мене було важливо саме почути їх думку. От. І якщо вони визначились таким чином, то я однозначно буду їх підтримати в цьому. Депутат інформує селян щодо ініційованого в комітетах Верховної Ради питання реконструкції шляхів, в тому числі стратегічної дороги Київ-Ромни-Суми-Юнаківка. Всі ті питання, які підіймали населення, вони практично на всі питання Олександр Леонідович давав змістовну, конкретну відповідь. І ніхто не залишився без уваги. Я думаю, що це основне. Я думаю, що такі зустрічі дуже корисні, тому що люди повинні розуміти, що є народні депутати, які не забувають про них. Відвідує нардеп і Миколаївську ОТГ, яка налічує 20 населених пунктів. Разом із місцевими депутатами Олександр Сугоняко бере участь у сесії, на якій вирішують бюджетні питання. Найбільше питання сільської ради – це фінансові питання. Якщо ми 17 рік відпрацювали дуже добре, ми на сьогодні вже перевиконали бюджет, річний бюджет вже перевиконали, то в 2018 році у нас, на жаль, чекає реверсна дотація, 6 мільйонів вилучення з бюджету. Тут оте будуть вже проблеми.
В ОТГ створене комунальне підприємство, що опікуватиметься дорогами. Є багато інших проєктів, але усі вони потребують коштів. Народний депутат домовляється із очільником громади разом поїхати в Київ, аби переконати владу зменшити фінансовий тягар. Приємно допомагати і підтримувати тих, хто хоче сам змінити своє життя, життя тих сел, в яких вони живуть, на краще. Загалом же Олександр Сугоняко задоволений тим, який шлях розвитку обрала Миколаївська ОТГ. Вони розуміють, що треба не тільки очікувати щось від держави, якісь преференції і допомоги з боку держави, не тільки організовувати роботу і збирати податки і збори на містах, от, і робити громаду самодостатньою і профіцитною, а й треба мати і свої опції, свої комунальні підприємства, які працюють і на громаду, і вирішують безліч проблем громади. Дмитро Сіманенко, Сергій Метенко, АТВ. Сумчани проти суми газу. Мешканці Петропавлівської, 76, переконані, їм на добу відключили блакитне паливо, аби примусити до встановлення загальнобудинкового лічильника. Втім, жителі заручилися підтримкою укропівців і на поступки не йдуть. Подробиці у сюжеті. Температура на вулиці з позначкою мінус, а у них – доба без гарячої їжі і чаю. Будинок номер 76 по вулиці Петропавлівській відключили від блакитного палива 17 листопада. Але протистояння із газовиками, розповідають сумчани, розпочалось набагато раніше. Півгода назад почали нас тероризувати. Горгаз вирішив поставити нам общодомовий счетчик на газ. Но ми всі проти. От, наприклад, я живу одна, і ще багато таких пенсіонерів, які живуть по одному чоловіку. А в домі живе дуже багато квартирантів, потім здаються посуточні квартири і так далі. Платити порівну мешканці не згодні, тому розпочали погодинне чергування, аби не допустити встановлення загальнобудинкового лічильника. Реакції від керівництва ПАТ «Сумигаз» та міської влади не дочекалися, тож звернулися до укропівців, які вже не вперше приходять на допомогу. Підтримав містян особисто голова партійної фракції в обласній раді Владислав Луговий. Владислав Віталійович одразу ж підключив свою команду, партію «Укроп». Он ехал с командировки, говорит, я еду сейчас с Полтавы, с командировки, но я сейчас же сразу набираю своим товарищам и все будем организовывать. И они сюда приехали, все организовали. Никто с администрации города не пришел, никто, люди перекрыли дорогу, все, но никто не обратил на нас внимания. Після втручання партійців блакитне паливо ввімкнули вже наступного дня. Хоч, говорять мешканці будинку, газовики і намагалися затягнути процес технологічно. Ми обращалися к работникам Сумигаза, к депутатам различных уровней, к общественным деятелям. Ну, единственной силой, которая быстро отреагировала и помогла нам решить этот вопрос, это была партия «Укроп». Ребята отреагировали практически молниеносно, были по первому зову, приехали к нам на выручку и были с нами от начала и до конца. Така ситуація, говорять в Укропі, вже норма для Сум. За останні півтора року партійці десятки разів допомагали відстоювати законні інтереси городян в протистоянні із Сумигазом. Мы в течение года создали мобильные группы, 5-6 машин, которые постоянно дежурят и контролируют ситуацию. Звонки, телефоны от жителей города по отключению газа или же по какой-то прокладке идут на штаб партии. Штаб партии дает мобильный телефон в телефонном режиме на мобильную группу. Мобильная группа мгновенно реагирует и выезжает на ту или иную проблему, которая связана с Сумигазом, с газовиками, с этим беспределом, который они устраивают жителям города. І питання, говорять партійці, викликає не лише діяльність газорозподільної компанії, але й безпорадність міської влади. В інших обласних центрах, в інших областях по-різному вирішується це питання, але воно вирішується. Десь міська влада штрафує газові компанії за відключення газу, десь виділяють якісь кошти для людей, для підключення індивідуальних лічильників. Наша міська влада не робить нічого. Аби вирішити проблему на державному рівні, укропівці розробили і зареєстрували проект закону, який зобов'яже облгази по всій країні власним коштом встановлювати індивідуальні прилади обліку.
Зі свого боку, як депутат обласної ради, на сесії, яка буде 24 листопада, я буду виносити це питання також на розгляд, для того, щоб депутати обласної ради прийняли участь. І при потребі ми запросимо голову управління Тацького на цю сесію і будемо вимагати пояснень, на яких підставах відключається дом від газу, і вимагати у власників газових компаній відстороняти таких керівників, які не працюють з містянами, з громадою. Тримати руку на пульсі і допомагати сумчанам у Кропівці обіцяють і надалі. А жителі будинку по вулиці Петропавлівській, 76, попереджують владу і газовиків. Якщо думку людей не врахують, сумчани будуть вимушені блокувати рух транспорту у центрі міста. Марія Карпенко, Руслан Павлов, АТВ. На Сумщині знайшли тіло батька чемпіонки України з біатлону. Чоловік загинув від асфіксії. Вода з калюжі потрапила у дихальні шляхи. У той вечір, говорять у поліції, глухівчанин випивав з приятелями. Тіло чоловіка у Глухові знайшов випадковий перехожий. За інформацією ЗМІ, померлий був батьком чемпіонки України з біатлону Христини Ковальової. За висновком судмедекспертів, загинув чоловік в результаті механічної асфіксії внаслідок потрапляння води з калюжі в дихальні шляхи. Вжитими заходами поліцейські відтворили обставини подій, які відбувалися саме з цим чоловіком до моменту його смерті. Їй з'ясувалося, що чоловік відпочивав разом із своїми приятелями неподалік місця, де його знайшли, в будинку. За словами свідків, чоловіки випивали у приятеля. Загиблий та ще один з гостей побилися, після чого 47-річного жителя Глухова ще живим винесли на двір. В поліції дану подію кваліфікували як залишення в небезпеці, що спричинило смерть потерпілого. Санкція статті передбачає від 3 до 8 років позбавлення волі. Двоє з приятелів загиблого заарештовані. Рішення суду вони чекатимуть у слідчому ізоляторі. Мистецтво чи піар? У центрі Сум з'явився мурал з зображенням козака, прапора та герба. Проте організаторів розпису звинувачують у нехтуванні законами та у відвертій рекламі, а влада у бездіяльності. Чи можна обмежити вуличне мистецтво, з'ясовувала Тоня Бурзеленко. Новий мурал у Сумах. На стіні палацу для дітей та юнацтва знайомий городянам логотип. Щоправда, без назви організації. Директор комунальної установи говорить, прикрашати нічого не просив. Та коли до нього з ініціативою завітали представники Східного корпусу, порадив отримати дозвіл у влади. Коли ця молодь зійшла з пропозиції, що ми щось там, якісь орнаменти, щось прикрасити, там державний прапор знаходиться, внесли таку пропозицію, чи це можливо, я відправив їх, у нас є управління архітектури, і я розумію, що вони вирішують ці питання, що стосується розміщення там якихось муралів, малюнків. Я повідомив організаторів акції, що є відмова, у мене є лист від архітектури, тобто ніяких робот ми не можемо проводити. Вони казали, що ось ми дозвільні документи вже отримаємо, все отримаємо. Хто дозволив Східному корпусу рекламувати себе у такий спосіб, з'ясовують у соцмережах. Ми питаємо у головного архітектора, чи погоджував він розпис фасаду комунальної будівлі у центрі Сум. Я запропонував предложити мурал, ескіз мурала, і говорю, ми розглянемо і вас повідомимо. На що була не згода, спочатку треба не за два тижні це просто прийти і погодити, і малювати то, що, ну, то, що їм захотілося. А принципово тим, що художник або дизайнер, або ще хтось це розробити, треба більш лаконічний, тобто потім перевести це в русло обговорення серед творчої спільноти. І тоді, можливо, це було зроблено. Будівля – частина історичного центру Сум. І підходити до її прикрашання слід більш зважено, говорить архітектор. Там, можливо, був би мурал, я це пояснював, але він повинен бути, може, більше, як вже в другому форматі. Навіть не муралом, а як монументальне мистецтво, тобто, може, якась мозаїка. Жодних документів Східному корпусу в управлінні архітектури не надавали. Говорять, до початку робіт ескіз малюнку не бачили.
А тепер у зеленому світлі немає потреби, бо мурал готовий. І головне. Погодження даних муралів не передбачено законодавством нічим. Стосовно того, що ми можемо тільки розглянути і написати, що в принципі ми не заперечуємо. Тобто художник, професіонал чи аматор може обрати будь-яку будівлю та розмалювати її на власний розсуд. Бажано лише отримати згоду від балансоутримувача споруди. Представники східного корпусу обійшлися без згоди. А схожість муралу із символікою своєї громадської організації заперечують. Як загальна українська символіка, це ми нікого там конкретного не намалювали. Це образ воїна, котрий був завжди. Архітектура не дозволяла, спираючись на те, що це політична реклама, хоча ж ми ж не політична партія. Були проти деякі люди. Зате голова Сум підтримав спочатку. Потім були відповідні проблеми і був случай крадіжки нашої фарби. Прапор, тризуб та козак. Сумчани до такого арту ставляться по-різному. На рахунок малюнка і того, що там намальовано, абсолютно нічого проти не маю. Якби мені здається, все-таки це було узгоджено із місцевою владою, із людьми, які відповідальні, наприклад, за розміщення таких муралів, то я думаю, що тоді б все виглядало, можливо, по-іншому. Думаю, політичне це, а для діток більше було б умісне щось більш дитяче. Із мультика якийсь сюжет, або щось про здоров'я якесь, або сім'ю, наприклад, нарисувати. В управлінні архітектури дійсно є інші варіанти розпису. Наприклад, ось такий ескіз від громадського фонду Суми. Усі вони чекають розгляду та погодження, окрім одного, який вже на стіні. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. У Сумах з нагоди річниці Революції Гідності презентували виставку відомого київського художника, учасника Євромайдану Матвія Вайсберга. Експозиція під назвою «Стіна» – це серія з 28 робіт, які об'єднуються в єдине полотно. Події на столичному Майдані 2013-2014 років змінили хід історії України. Прагнення стати частиною євроспільноти вивело людей на вулицю. Свободу, своє майбутнє українці здобували кров'ю. Революція Гідності забрала життя, але дала надію, що Україна таки отримає незалежність і сама визначатиме свій шлях. Приїхав я в Київ і нарахував 11 палаток, 11 районів Сумської області. Сніги, мороз. В палатках мокро. А люди йдуть, от як сьогодні на картині показували цих бабусів з іконою, ті несуть якісь вареники, ті там варять, ті ще щось. І було зрозуміло, що процес так пішов, що вже його нічим не можна було зупинити, тільки може бути кров. Уже все. Уже назад дороги ні в кого немає. Губернатор та міський голова, які прийшли до влади після Революції Гідності, згадують, з чого все починалося. Почалося все з пам'ятника Шевченка. Потім ми перейшли на Майдан. Прийшла 100 чоловік молоді, прийшло, і вони допомогли. Ми були 20, і вони, от нас 120 чоловік, ми прийшли, поставили намети. Ми всі учасники, ми просто по-іншому не могли, і все. Тому нашої заслуги тут такої немає. Ми робили те, що мали би робити, правильно сказав Владика, будь-яка нормальна людина. Революція показала, що влада надається навічно. І будь-яка влада, якщо вона не... Людей не чую, вона піде. Учасником Євромайдану був і київський художник Матвій Вайсберг. Саме тоді він написав 28 робіт, присвячених нескореним героям. У мене не було вибору, як не було вибору ні у кого, хто був там поруч. Я просто пішов і все. Бо це мій Майдан, моя країна, да, мій вибір без вибору і так далі. Пішов, бо очевидно було, де зло, де добро і все. У мене було відчуття, що в мене не вистачає повітря. Я пішов там дихати повітрям. І зараз, і до сьогодні дихаю. Вперше його експозицію побачили кияни. Потім нею зацікавилися в інших областях України і навіть за кордоном. Картини експонувалися в Лондоні, Варшаві та Тбілісі.
Виставка надзвичайно важлива, і не тільки в контексті того, що ми відмічаємо річницю Майдану, а це якраз той художній твір високої вартості, високої якості, твір, який не часто попадає в наше місто. Це роботи напівабстрактні, але вони просякнуті такими яскравими емоціями. І причому ці емоції абсолютно легко зрозумілі і людям, які мають мистецьку підготовку, які її абсолютно не мають. За плечима майстра понад півсотні персональних виставок. Його роботи зберігаються в музеях та приватних колекціях різних країн світу. Втім, саме ці картини є особливими для автора, адже на них частина не лише історії його держави, а й його особиста історія боротьби, становлення і перемоги. Оксана Цибуля, Валерій Коваленко, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.